Підсумок спортивного тижня у 12-му гравці на 12-му. Програма для тих, хто живе спортом, для тих, хто вболіває за спорт. Я Роман Вербич, вітаю. Партнер програми «Фавбет». «Фавбет» – будь всередині гри. На початку минулого тижня у Ніоні відбулося жеребкування футбольних клубних євротурнірів. З 16 команд переможців груп основного раунду та команд, які посіли другі місця у Лігу чемпіонівських квартетах, в 1/8 фіналу найпрестижнішого клубного футбольного турніру побачимо наступні протистояння. На РБ Лейпциг чекає випробування від Манчестер Сіті. Нинішній клуб Яремчука Брюге зустрінеться на цій стадії турніру з колишньою командою українця Бенфікою. Італійський Мілан перевірить на місць Тоттенхем, який очолює італієць Конте. Ще один міланський клуб Інтер зіграє з Порту, а Айнтрахт із Франкфурта спробує пройти далі після зустрічей з потужним нині Наполі, а на дортмундську Борусію очікують аристократи з Челсі. Подвійною ж вишенькою на Лігу чемпіонівському торті в 1/8 виглядають протистояння Ліверпуля з мадридським Реалом та Парі Сен-Жермен з Баварією. У Лізі Європи назвали суперників у стикових матчах, переможці яких зіграють в 1/8 фіналу цього турніру. У ньому взяли участь 16 клубів, команди, які посіли другі місця на груповому раунді Ліги Європи, а також клуби, що вилетіли до другого з рангом Єврокубку з Ліги Чемпіонів. За результатами жеребкування вже на цій стадії Ліги Європи очікується протистояння, яке запросто дасть фору деяким лігочемпіонівським – Барселона, Манчестер Юнайтед. Шахтар зіграє з французьким Реном. Нагадаю, Рен був суперником київського Динамо у груповому раунді Ліги Європи. Французи двічі переграли українців 2-1 в Рені, 1-0 у Кракові. Ювентус зіграє з Нантом, Спортінгу складе опозицію Мід'юланд. У ще одній парі амстердамський Аякс зіграє з берлінським Уніоном. Байер визначатиме сильнішого у парі з Монако, Севілья з ПСВ, а на Зальцбург чекає Рома Жозе Моуріньо. Переможці цих протистоянь вийдуть до 1/8 фіналу Ліги Європи, де на них вже чекатимуть команди, які одразу потрапили до цієї стадії. Арсенал – Англія, Фенербахче – Туреччина, Бетіс – Іспанія, Сен-Желуа – Бельгія, Реал Сосідат – Іспанія, Фейнорд – Нідерланди, Фрайбург – Німеччина та Ференцварош – Угорщина. У стикових матчах Ліги конференції УЄФА зіграють команди, які посіли другі місця на груповому раунді Ліги конференції, а також клуби, що вилетіли до третього за рангом Єврокубку з Ліги Європи. За результатами жеребкування азербайджанський Карабах зіграє з бельгійським Гентом, турецький Трабзонспор з швейцарським Базелем, італійський Лаціо екзаменуватиме румунський ЧФР, норвезько-польське протистояння спостерігатимемо у матчах Будегліпт-Лех. Португальська Брага складатиме іспит з італійською Фіорентиною, молдовський Шериф зіграє з сербським Партизаном, болгарському Лудогорцю опонуватиме бельгійський Андерлехт, а українському Дніпру про один на цій стадії турніру протистоятиме кіпрський АЕК Ларнака, який, нагадаю, переграв дніпрян у кваліфікації Ліги Європи, а потім вибив із євротурнірів і київське Динамо. Визначили у Ніоні також 8 пар команд, які посперечаються за путівки до 1/8 фіналу юнацької ліги УЄФА. Таким чином, своїх суперників на весну дізналися юнаки Донецького Шахтаря та Львівського Руха. Рух зіграє вдома проти Інтера з Італії, а Шахтар на виїзді проти Хайдука з Хорватії. Протистояння складаються з одного матчу, який відбудеться 7 або 8 лютого 2023-го. Переможці стикових матчів потраплять до класичного плей-офф, де зіграють із переможцями груп шляху Ліги чемпіонів. Четвірка найсильніших за підсумками плей-офф і візьме участь у фіналі 4 у Ньоні. Дніпро-1 та Довбик розпочали переговори про новий контракт. Про це повідомив журналіст Ігор Циганик. Дніпро-1 зробив пропозицію провести перемовини, її представники футболіста прийняли її. Зараз іде розмова про те, що Довбик продовжить контракт із Дніпром. На яких умовах, чи буде там клаусула, чи умова про те продавати або не продавати, побачимо, написав Циганик. Донецький Шахтар близький до підписання захисника Сабуртало Георгій Гочолеєшвілі. Нещодавно Георгій відзначився розкішним голом у матчі за молодіжну збірну Грузії. За інформацією грузинських ЗМІ, клуби вже домовилися щодо суми трансферу. Гочолеєшвілі пройде медобстеження в Шахтарі та підпише контракт з українським клубом після паузи на матчі національних збірних. Окрім Шахтаря, гравцем цікавилися Валенсія та Ювентус. Георгій грає на позиції правого захисника, також може зіграти і в півзахисті на правому фланзі, і на позиції вінгера. Трансферна вартість гравця 600 тисяч євро. Збірна України з баскетболу провела черговий матч кваліфікації на чемпіонат світу. Наша команда зустрілася з аутсайдером групи Л Нідерландами і підтвердила статус фаворитів, перегравши господарів майданчика 96-77. В інших матчах ігрового дня Ісландія програла Грузії 85-88, а Італія та Іспанія визначили сильнішого в овертаймі 84-88 на користь іспанців. Україна має 2 перемоги і 5 поразок у групі 6 команд. У фінальний раунд чемпіонату світу потраплять 3. Підопічний Майнерса Багацькіса треба виграти всі 3 матчі, що лишилися, і сподіватися, що основні суперники в боротьбі за третє місце, а це Ісландія та Грузія, не виграють більше одного матчу із 3.
На тижні відбулися матчі 1/16 фіналу Кубка англійської ліги. Евертон без Миколенка на виїзді програв Борнмуту з рахунком 1-4 та вибув із турніру. Українського захисника Ірисок не було в заявці на гру. А от за Брентфорд таки дебютував українець Єгор Ярмолюк. Однак його клуб програв по пенальті Джилінгему. Єгор вийшов на заміну на 72-й хвилині. Серед інших матчів відзначив Брайтон, який під керівництвом Роберто Дедзербі вибив із турніру лондонський Арсенал 3-1. Український захисник Олександр Зінченко вийшов на заміну у канонірів на 72-й хвилині. В центральному ж матчі 1/16 Манчестер Сіті вдома завдав поразки Челсі 2-0. Слідом за Арсеналом та Челсі вибув з турніру ще один лондонський клуб Тоттенхем, який на виїзді нічого не зумів зробити з атакою Ноттінгем Форест 0-2. Ліверпуль на силу пройшов до 1/8, перегравши дербі у серії пенальті, а Манчестер Юнайтед на Олд Траффорд після поразки від Астон Вілли у прем'єр-лізі 1-3 взяв реванш у Кубку Ліги 4-2. Лівий фулбек Арсенала та футболіст збірної України Олександр Зінченко може посприяти переходу вінгера Шахтаря Михайла Мудрика в стан канонірів. Зінченко дуже компліментарно відгукнувся босам Арсенала про Мудрика. У канонірів є кілька гравців на прикметі, щоб у січні підсилити атакувальний потенціал команди, і Мудрик – один із них. Нібито Арсенал вже зробив пропозицію Шахтарю на 60 мільйонів євро і зараз чекає на відповідь від гірників. Тим часом, як повідомляє Football Insider, нині третій у турнірній таблиці прем'єр-ліги Ньюкасл готовий заплатити за таланта гірників понад 50 мільйонів фунтів і також вже зробив попередні кроки до того, щоб угода відбулася у січні. Тим часом сам Шахтар приглядається до хавбека загребського Динамо Антоніо Маріна. 21-річний хорват якраз і може стати заміною Михайлу Мудрику. Марін діє на позиції лівого півзахисника. У юнацькому футболі був одним із головних талантів Хорватії разом із Йошко Гвардіолом. Однак поки не може виправдати гучні аванси. Минулий сезон Марін провів у Шибенику, також виступав за італійську Монцу у серії Б. Портал Трансфермаркт оцінює Антоніо Маріна в 1 800 000 євро. Відзначив, що Ігор Євічевич добре знає можливості гравця, адже той працював під його керівництвом у юнацькій команді загребського «Динамо». 29-річний український півзахисник «Аталанти» Руслан Малиновський опинився в антитопі серії А за зниженням трансферної вартості. Згідно із оцінками порталу «Трансфермаркт», ціна на Малиновського з моменту останньої оцінки впала одразу на 10 мільйонів євро. Якщо раніше трансфер Руслана оцінювали в 28 мільйонів євро, то зараз – лише 18 мільйонів. Більше, ніж у Малиновського, серед гравців італійської серії А ціна впала лише у Ромелу Лукаку з Інтера з 70 до 55 мільйонів та Поля Погба з Ювентуса з 48 до 35 мільйонів євро. Контракт українця з Аталантою спливає 30 червня 2023, а тому вже у січні українець отримує право підписувати попередню угоду з будь-яким клубом, який у ньому зацікавлений. Зараз головним претендентом називають Тоттенхем. Зазначив, що найбільше додав у трансферній вартості у серії А грузинський легіонер Наполі Хвіча Кварасхелія – одразу 25 мільйонів євро із 35 до 60. Збірна України під керівництвом Олександра Косенка вдало продовжила виступ в основному раунді відбору Чемпіонату світу 2024 з футзалу виїзним поєдинком проти команди Косово. У попередніх матчах основного раунду, які проходили в Латвії, синьо-жовті здолали Косово 3-1 та Нідерланди 4-2. У Пріштині збірна України перемогла з результатом 5-2. Наступний поєдинок основного раунду кваліфікації українська команда проведе на виїзді проти Нідерландів 8 березня 2023-го. В основному раунді 36 збірних розбито на 12 груп по 3 команди, в яких поєдинки проходять удома і на виїзді. 12 переможців груп і 4 найкращі володарі других місць вийдуть напряму до елітного раунду. Інші 8 других місць братимуть участь у плей-офф. З 8 по 10 листопада відбувся 12-й тур української прем'єр-ліги. Дніпро-1 завдяки другому у чемпіонаті хет-трику Довбика переграв Колос 3-1 і відірвався на 5 очок від Шахтаря, який обіграв Верес 2-0 і має гру в запасі порівняно з лідером. Київське «Динамо» після перемоги над Олександрією 3-1 піднялося у топ-п'ятірку. На дні турнірної таблиці знаходяться Інгулець та Чорноморець. Обидва клуби у 12-му турі, до речі, здобули перші перемоги у сезоні. Збірна України з хокею взяла участь у меморіалі Тамаша Шаркозі, де розпочала матчем проти Італії. Команда Вадима Шахрайчука виграла з рахунком 2-1. Українська збірна під час зустрічі поступалася 0-1, але наприкінці третього періоду зрівняла рахунок у більшості, а в овертаймі Парасунько оформив переможну шайбу. Вже на вихідних українська команда продовжила турнір матчем проти Словенії, в якому програла з рахунком 1-2. Також в овертаймі. В останньому ж матчі за третє місце суперником українців були господарі. Національна команда Угорщини, команда Вадима Шахрайчука, виграла з улюбленим рахунком на турнірі 2-1 і здобула третє місце. На апсет тижня ще з минулого понеділка претендував Райо Вальєкано, який зумів у мадридському дербі завдати першої поразки в іспанській прем'єрі королівським підопічним Карло Анчелотті 3-2. До слова, коефіцієнти на такий підсумок сягали майже 5 і дозволили
серйозно збільшити статки тим, хто вірив у бджіл. Однак свої апсетні корективи внесли матчі Кубка футбольної ліги в Англії, а саме гра, в якій дебютував українець Єгор Ярмолюк, а його прем'єр-лігівський Брентфорд вилетів від друголігового Джилінгему в серії пенальті. Друга ліга в Англії, для порівняння, це як аматори в Україні. Отож, ймовірна нічия, якою і закінчився основний час поєдинку 1-1, оцінювалась фахівцями 1-8. Але головний апсет тижня стався цими вихідними за участі все того ж Брентфорда. Забивши на 98-й хвилині, підопічні Томаса Франка у черговому турі прем'єр-ліги у гостях переграли Ман-Сіті Пепа Гвардіоли. Не допоміг і Ерлінг Голанд, який відіграв увесь матч. Коефіцієнт на перемогу команди Ярмолюка у цій грі був, увага, 20-1. Математичними підрахунками і кусаннями ліктя у зв'язку з неможливістю зазирати в майбутнє можете зайнятися самостійно. У першому домашньому матчі сезону Суперліги баскетбольний клуб «Старий Луцьк університет» не зумів нічого протиставити одеській «Біпі», хоча старт гри був доволі рівним. Під час представлення складів команд лучани вийшли на майданчик у футболках, присвячених героям, які обороняли «Азовсталь», а символічне вкидання перед матчем зробив лідер ультра «Старого Луцька» Назарій Тарнавський, який нині захищає Україну в лавах ЗСУ. Старт матчу був доволі інтенсивним від господарів, однак гості не відпускали суперників у рахунку. Максимальна перевага Старого Луцька у чверті сягала 4 очок, але завершили її з мінімальною перевагою 18-17. Другу чверть також активніше розпочали господарі, однак одесити взяли тайм-аут, внесли корективи і всередині чверті вже вони були попереду 33-32. Після триочкового сирени від одеситів на перерву команди пішли за переваги гості 51-42. В третій чверті гра в баскетболістів Старого Луцька зовсім не пішла, тож одесити зуміли забезпечити солідну перевагу перед останньою 10-ти хвилинкою 53-72. Відкритий баскетбол у четвертій чверті лучанам не допоміг. Фінальний рахунок не на їхню користь. 71-86. Не зумів реабілітуватися за поразкою від Біпи Старий Луцьк університет, програвши її в другому домашньому матчі Суперліги. Цього разу Івано-Франківському Прикарпаттю Говерлі. Старий Луцьк виграв першу чверть з рахунком 22-16 і продовжив вдало діяти на початку другої, збільшивши перевагу до 9. Але, як і у матчі проти Біпи, лучани занадто багато дозволяли суперникам. Відтак, у середині чверті прикарпатці вийшли вперед і до великої перерви вже не віддали переваги 32-39. У третій чверті лучани скоротили відставання до мінус 1, але наприкінці 10-ї хвилинки франківці знову наростили перевагу. Рахунок перед фінальною 10-ти хвилинкою був 48-56 на користь гостей. У фінальній чверті вони домінували на майданчику, збільшували перевагу і зрештою святкували закономірну перемогу 79-60. У матчах 13-го туру чемпіонату України з футболу синхронно уступились лідери. Дніпро-1 у справді рівному матчі зіграв у нічию з Ворсклою 1-1. Друга та третя команди першості «Шахтар» та «Зоря» видали яскраву гру, але, на жаль, робота суддівської бригади вплинула на результат поєдинку. Матч проходив без вара, а суддівська бригада Катерини Монзуль, здається, помилково не зрахувала 2 голи донеччан. Підсумок – бойова нічия 2-2. Не змогли здобути перемогу київські «Динамівці», які зіграли у нічию з «Колосом» 0-0, а от Олександрія таки переграла непоступливий «Верес» 3-2 і, маючи гру запасі, зрівнялася за очками з третьою нині «Зорею». У матчі чемпіонату Англії Борнмут-Евертон український захисник гостей Віталій Миколенко вийшов в основному складі, проте не зіграв навіть перший тайм. Миколенка замінили на 29-й хвилині через травму. На той час ліверпульська команда вже горіла 0-2, завершився матч з рахунком 3-0 на користь Борнмута. У нинішньому сезоні Віталій провів 14 матчів, зараз в АПЛ буде пауза більше місяця через чемпіонат світу, тож Миколенко матиме час на відновлення. Відзначу також, що після поразки Ман-Сіті від Брентфорда Арсенал, перемігши Вулверхемптон 2-0, зумів закріпитися на першому місці, відрив від других манкуніанців уже 5 очок. У звітному турі Зінченко відіграв за канонірів майже весь матч і був замінений на 91-й хвилині. У Нью-Йорку в ніч на 13 листопада відбувся потужний турнір з ММА під егідою UFC. Одним із найцікавіших став двобій американців Дастіна Пор'є та Майкла Чендлера. Перший раунд виграв Пор'є, другий залишився за Чендлером. У вирішальному третьому раунді Дастін фінішував суперника болючим прийомом. Для 33-річного Пор'є це був перший бій після поразки сабмішном від Чарльза Олівейри у грудні 2021-го. А от 36-річний Чендлер у попередньому бою яскраво переміг Тоні Фергюсона. Трапилось це у травні 2022-го. У головному бою вечора у Нью-Йорку глядачі побачили яскравий чемпіонський бій. Ісраїль Адесанія з Нігерії захищав пояс чемпіона UFC у середній вазі проти Алекса Парейри із Бразилії. До цього суперники вже двічі зустрічалися за правилами кікбоксингу «Глорі» у 2016 та 2017 роках і
Обидва рази переміг Перейра. Адесаня прагнув реваншу і був фаворитом бою. Він володів перевагою і впевнено забрав перші три раунди. Проте у п'ятому бразилець пробив потужний лівий хук і почав просто добивати суперника, змусивши рефері зупинити бій. Таким чином, Алекс Перейра вже у четвертому бою в UFC став чемпіоном у середній вазі. Дуже хочеться побачити ще один бій цих суперників. І є відчуття, що реваншу бути. Нагадаю, партнер програми Favbet – Favbet – будь всередині гри. Щоправда, бути всередині гри – це не тільки про емоції, це й про відповідальність. Favbet – відповідальний бренд і, розуміючи, що Збройні Сили України повинні бути мобільними, вирішив допомогти нашим хлопцям з автівками. Частина коштів від прибутку компанії піде на закупку 10 машин для військових. До речі, для нових користувачів – бонус до 4,5 тисяч гривень на перший депозит. Прокачай тачки для ЗСУ разом з Favbet. Минулого тижня пропонував вам італійський експрес на Middle Week за участі Наполі, Лаціо, Мілана та Аталанти. Якщо Наполі та Лаціо синхронно здобули перемоги 2-0, а Мілан принаймні не програв Кремонезе, ніж я 0-0, то традиційно потужна на виїзді Аталанта несподівано поступилась Лечче 1-2, загнавши наш італійський експрес в депо. Не опускаємо руки і цього тижня звертаю ваш погляд на ряд товариських матчів збірних напередодні чемпіонату світу. Зокрема, відзначаю протистояння Саудівської Аравії та Хорватії. Коефіцієнт на перемогу хорватів 1,5. Чехії та Фарерських островів на чехів 1,13. Албанія, Італія на італійців 1,52. А закріпити експрес можна ставочкою на німців у грі проти Оману. Хоча лише 1,1, але здається гарантовано. Скористатися нашими прогнозами або ж зробити власний завжди можна на сайті нашого партнера favbet.com. Будьте всередині гри. Свій 35-й за рахунком світовий рекорд, який з часом назвали вічним, Бубка встановив у 1994 році на турнірі в італійському містечку Сестрієрі. Тоді 31-річний українець подолав висоту 6 метрів 14 сантиметрів. У першій своїй спробі спортсмен стрибнув на 5 метрів 70 сантиметрів, у другій підкорив висоту 5,90, а вже в третій встановив планку на рекордні 6 метрів 14 сантиметрів. За своє видатне досягнення Бубка отримав в Сестрієрі автомобіль Феррарі, який оцінювався в 120 тисяч доларів. У 2020 році 20-річний швед Арман Дюплантіс стрибнув на 6 метрів і 15 сантиметрів, перевершивши досягнення легендарного українця, яке трималося 26 років лише на 1 сантиметр. Рекорд впав, але його і далі продовжують називати вічним. На сьогодні все. Нагадаю, партнер програми Favbet. Favbet – будь всередині гри. Про важливі, цікаві, резонансні новини зі світу спорту за цей тиждень дивіться вже наступного понеділка. Це був 12-й гравець на 12-му. Я Роман Вербич. Пам'ятайте, життя – це не тільки боротьба, а й інші види спорту. Побачимось.